З нами на зв'язку Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Знаємо, що ворог не полишає спроб поточити Авдіївку. Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація у місті і на підступах до міста? Так, дійсно, ворог не лишає ні бажання, ні спроб оточити місто. І не тільки по всій лінії оборони навколо міста. Майже цілодобові штурмові дії відбуваються ворогом. Звичайно, що це все під акомпаніємент, як кажуть, артилерії, ствольної, реактивної, мінометних обстрілів, танкові обстріли, ну і, звичайно, робота авіації, бо останнім часом ми фіксуємо, що авіабомбових ударів трошки стало менше, це не говорю, що їх взагалі немає, в середньому 6-8 в добу, раніше було набагато більше, в рази навіть більше було. По обстрілам, в середньому зараз 30-40 масованих обстрілів відбувається по території громади протягом доби. Звичайно, що по позиціям воно взагалі там все в рази всього більше, і артилерійських обстрілів, і авіабомбових ударів. Тим не менш, не дивлячись на такі погодні умови, повторюсь, ворог дуже активно намагається штурмувати наші позиції. Пане Віталію, скільки цивільних зараз залишаються в місті? Станом на сьогодні на ранок 1253 особи, на жаль, ще залишаються в місті. Звичайно, що це дуже велика кількість людей. Майже кожного дня евакуація відбувається. Вмовляємо і ми, і поліція, і волонтери, які нам допомагають в евакуації. На жаль, бачимо, трошки останнім часом не дуже активно вони виїжджають. Ми починали розмову з вами з розповідей про унікальну спецоперацію з порятунку цивільних з Коксохіму. А чи є можливість людей евакуювати із самого міста? В принципі, виїзд з Коксохіму чи виїзд з міста, на виїзді майже знаходиться Коксохім. Тому саме головний острах людей зараз, і це дійсно так, це все-таки дорога. Дорога з міста чи в місто майже 22 кілометри постійно під обстрілами ворожими. І десь приблизно 7-8 кілометрів останніх, більше ніж вже 3 тижні, ворог дуже активно застосовує ПВ-дрони. І тому люди це знають, і це один ще, мабуть, з таких серйозних аспектів, чому люди здебільшого останнім часом менше виїжджають. Бо ще 2-2,5 тижні тому в середньому нам вдавалось вивозити в день 12, 15, до 20, можна так сказати. То зараз 5-6, іноді 7, в середньому це 5-6-4. Так. Тобто я правильно розумію, що навіть якщо машина виїжджає і вона з позначками, що вона евакуаційна і з білими прапорами, можливо для того, щоб бачили росіяни зі своїх дронів, вони все одно не припиняють спроб вбивати цивільне. Правильно? Так, все вірно, ви розумієте. Вони роблять це цілеспрямовано. Той факт, що вони по місту б'ють саме в ті локації, де з труб буржуй, як іде дим, вони потім туди гатять кабами так званими. Тобто, якщо є погодні умови, вони запускають орлани, бачать, звідки йде дим, а потім туди прилітає. І це цілеспрямовано. Так само і по дорозі. FPV-дрон – це такий безпілотний апарат, який, скажімо, в один бік, в нього життя вилетів і десь має щось влучити. Якщо в нього сідає батарейка, він просто падає. І такі подарунки ми також знаходимо і в селі Орлівка біля Авдіївки, і в селі Семенівка, це Очеретинська громада, тим не менш. Тобто вони вишукують якийсь транспорт, їм будь-що це їде. Чи це військова машина, чи це цивільна, чи це та ж сама евакуація, чи це йде гуманітарний якийсь конвой. Їм просто треба влучити в аби що. І тому, і навіть будь-що ти їм пиши, їм все одно вони намагаються вразити будь-яку машину. Ви говорите, будь-що пиши, є спроби їм написати, чи що ви маєте на увазі? Ні, пиши евакуацію, не пиши евакуацію, їм все одно вони б'ють там. Якщо ми пам'ятаємо, як це було ще в 22-му році, ми писали на автобусах евакуація діти такими великими літерами на дорогах автобусів, і вони все одно намагались по ним влучити. Тоді ще артилерію. Тому про що ми говоримо, якщо вони били по дітям цілеспрямовано? Пане Віталію, люди цивільні, які залишаються в місті, де вони беруть харчі, воду, медикаменти?
На рахунок продуктів харчування, гігієни, медицини, в принципі, це все є в місті в резерві. Ми завжди намагались підтримувати спочатку повномасштабної війни резерв, ну, орієнтовно на кількість населення на 2-2,5 місяці. І, в принципі, цей резерв ми постійно оновлювали весь час повномасштабної війни. З початком загострення на нашому напрямку, звичайно, що ну, набагато важче стало завозити цю гуманітарну допомогу. Раніше ми її возили, в принципі, ну, десь 20 тонн в місяць ми завозили, приблизно навіть трошки більше, 20 – це тільки вантажними машинами завозили, плюс бусами. Зараз, на жаль, завозимо тільки бусами, бо вантажний автомобіль навряд чи доїде до міста. В принципі, все є з резервом. На рахунок води, звичайно, що це є певна проблема, бо питної води немає. Та вода, яка йде зі свердловин, комунальники вмикають в певний час генератори, щоб люди прийшли, набрали води. Звичайно, що вона по санпінам точно не є питною. Хоча люди з 2014 року привикли вже до таких ситуацій по воді. Вони її просто кип'ятять і таким чином використовують. До цього загострення ми мали змогу, і ми завозили і питну воду бутильовану. Зараз, на жаль, це дуже складно зробити, і тому здебільш бутильовану воду завозимо тільки на волонтерський пункт і на лікарню. Що ж, зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.